Далеко не факт, що в липні місяці в Білорусі реально з'явиться тактична ядерна зброя російська, тому що ну Китаю ця історія явно не подобається. Знов повертаємося до того, що я згадував. Тут також проводиться точно така ж паралель. Якщо Росія може це розміщувати на території якоїсь іншої країни, а що завадить іншій якійсь країні розмістити таку зброю, наприклад, на території Тайваня? Ну я образно зараз кажу, або якоїсь іншої там країни, яка знаходиться в сфері інтересів, там, наприклад, або в сфері впливу, як вважають китайці, безпосередньо Китаю. Да? І тому вони не хочуть таких прецедентів, бо ну, будь-хто зможе сказати, ну слухайте, ви ж мовчали, нічого ж не робили, коли Путін в іншу країну цю зброю завозив. Так і ми, в принципі, також завозимо. В нас також підписаний якийсь там договір, вон там американсько-тайванський договір, да, наприклад, про співпрацю. І ми в межах цього договору можемо надавати їм там будь-які засоби захисту. І тому тут така історія, вона от насправді довго граюча, і тема саме поширення, не поширення ядерної зброї, от вона ключова під час цієї зустрічі.